Бюджет Хмельницької міської ОТГ на 21 рік становить 3 мільярди 77 мільйонів гривень. Це більше, ніж у 2020 році, каже міський голова, який називає головний фінансовий документ збалансованим, соціально спрямованим, без дефіциту і профіциту. Бюджет ухвалили одностайно, усі 43 присутніх, усі 43 за. Живемо тепер з бюджетом. За словами начальника фінансового управління Сергія Ямчука, одностайності депутатів на пленарному засіданні передувала робота постійних комісій. По годині доповідав по питанню бюджету на всіх комісіях. Багато нових депутатів, тому обговорення було жваве. Міський голова називає бюджет найгіршим від 2015 року. Бюджет розвитку ми маємо 277 мільйонів гривень. Це менше, ніж було в 2015 році. За словами Сергія Ямчука, на це вплинули три чинники. Приєднання нових територій. По-друге, це підвищення суттєве заробітної плати і підвищення енергоносіїв. Не відкидаємо і ситуацію з карантином. Міський голова каже, працюватимуть над дохідною частиною, зокрема, каже, над легалізацією зарплат. Докторка економічних наук, професорка кафедри економіки Хмельницького національного університету Марія Диха вважає, місцева влада має активніше працювати над збільшенням дохідної частини. Якраз в умовах децентралізації такі можливості збільшилися. Створювати умови для розвитку бізнесу, створювати умови для підвищення інвестиційної привабливості наших територій. Марія Диха додає, деякі статті бюджету викликають у неї питання. Дисонансно для нас звучить те, що, наприклад, кілометр дороги в економічно розвинутій країні коштує менше, ніж вартість кілометру дороги в Україні. Видатки на культурно-масові заходи, спортивні заходи. Це є такі видатки, які дуже важко відслідкувати їх ефективність. Міський голова розповідає, майже 80% наповнення бюджету – сплата податків їх платниками. Та говорить, на що у 2021 році витрачатимуть ці гроші. Ми продовжуємо всі ті будівництва, ремонти, які розпочали в місті Хмельницькому. Продовжуємо будувати палац спорту – 17 мільйонів. Продовжуємо будувати школи на Залізняка 32, передбачивши на неї 30 мільйонів. Додає, крім того, завершить ремонтувати і будувати спортивні майданчики біля навчальних закладів, виплачувати гроші в фонди шкіл та дитячих садків, міських та взятих на баланс у приєднаних селах. У них ніколи того не було, тепер вони так само отримують 450 гривень на дитину в дитсадочку, 350 гривень на учня в школі. Зі слів міського голови, 700 тисяч передбачені в бюджеті на страхування 989 працівників Хмельницької міської лікарні, інфекційної лікарні, перинатального центру, сімейних лікарів та мобільних бригад. Страховий випадок – це захворювання під час виконання професійних обов'язків, ну і не дай Боже, якщо буде летальний випадок. Передбачені видатки на ремонт прибудинкових територій, ліфтів і будинків. Понад 6 мільйонів гривень ми виділяємо на капітальні ремонти тих будинків, 4 будинки, які потребують капітального ремонту. Сергій Ямчук додає, найбільше питань у депутатів виникло через акциз. Його парламентарі вирішили залишити в місцевих бюджетах. Тож Хмельницька ОТГ отримала понад 80 мільйонів гривень. Найбільшу частину, 60 мільйонів, ми спрямували саме на капітальний ремонт доріг. Фінансуватимуться й програми, які діяли у 2020 році. Підтримка учасників АТО, яка передбачає 2 мільйони на придбання житла, програма підтримки сім'ї, розумне довкілля, програма фінансування наших медичних закладів, програма співфінансування ремонту багатоквартирних будинків. Проїзд у громадському транспорті, каже міський голова, подорожчає та не з 1 січня. Перевізники звернулися, ну вже, напевно, вп'яте до нас тим, щоб підняти вартість проїзду. Якби зараз транспорт функціонував без карантинних обмежень, то реально можна було б їздити за тими цифрами, які є. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.